І далі перейдемо до справ бавовняних. В тимчасово окупованій Феодосії цієї ночі було гучно. Про перші звуки вибухів місцеві жителі почали повідомляти в мережі близько пів на четверту ночі. Пізніше пролунали повторні. Крім того, в пабліках розповідали про гул, схожий на звук безпілотника. Радник гауляйтера Криму заявив про збиття нібито всіх цілей з засобами ППО і нібито усі об'єкти збиті. І тим часом жителі Криму публікують відео з влучанням БПЛА у нафтобазу у Феодосії. Лен, сотри! Смотри, ПВО в нашей работает. Вон. Слышишь? Ты слышишь меня? Тебя слышно? Вон опять, смотри. Нефтебазу. Нефтебазу.